Україна має намір повернути Крим уже наступного року, і війна точно триватиме у 2023-му. Аналітичну статтю про ситуацію на фронті, російські загрози і плани Збройних сил України на майбутнє написав головнокомандувач Валерій Залужний. Його співавтором став генерал-лейтенант Михайло Забродський. Аналіз відвертий і серйозний. Поступатися Україна не збирається, а для успіху у війні потрібна далекобійна зброя від партнерів. Також зрозуміло одне – нам, українцям, розслаблятися точно не варто, бо війна, попри контрнаступи, триває. Про військові амбіції України та ключові меседжі статті Залужного та Забродського Ірина Сосак розкаже. Велика війна проти Росії триватиме у 2023 році, і окупанти можуть наступати по всіх напрямках на півночі, сході та півдні, а ключову роль у протистоянні відіграє Крим. Про перспективи воєнної кампанії вперше з початку повномасштабного вторгнення розповів головнокомандувач Валерій Залужний. Статтю видав у співавторстві з Михайлом Забродським, генерал-лейтенантом, героєм України та нардепом від Євросолідарності. Матеріал знаковий, бо у ньому перший від лютого детальний аналіз та оцінка воєнної ситуації і планів армії від головнокомандувача. Український інформаційний простір давно не мав справу з текстами такої глибини і такої, я б сказав би, чесності у викладі, як оцей от текст від Залужного і Забродського. Тому що він справді говорить із українським громадянином, як із серйозним, із дорослим чоловіком, із жінкою, якому не потрібні прості відповіді на складні питання. А складних питань, як і ключових меседжів, у статті кілька. Насамперед, воєначальники дають українцям чітко зрозуміти – війна триватиме і наступного року. Ворог іще зберігає стратегічну ініціативу і може мати перспективи на Бахмутському та Ізюмському напрямках. Вочевидь, мета росіян – вийти на адмінмежу Донеччини. Ситуація складна і на Запоріжжі, та й узагалі у перспективі під прицілом Кремля – Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро і навіть столиця. Не виключені з порядку денного і повернення до задуму захопити Київ та загроза повторного розгортання бойових дій з території Республіки Білорусь. Повинні готуватися справді до того, що, на жаль, війна буде продовжуватися і в 2023 році. На жаль, росіяни іще не вимотані. Якщо хто ще не зрозумів, то Залужний розкладає по поличках, що війна не закінчиться в цьому році, вона не закінчиться цієї осені, вона перейде в зиму і перейде в 2023 рік. Прояви її можуть бути різні, може бути важко, можуть бути наступи росіян і в тому числі дуже неприємні. Він там говорить, згадує і Київ, і центральні області, і навіть західні області згадує. Успіх росіянам, пишуть Залужний і Забродський, забезпечує окупований Крим. Півострів став ключовим воєнним плацдармом Російської Федерації. Там ворожі військові бази, там російський флот. Звідти запускають ракети вглиб України. Саме Крим може стати метою для Збройних сил України в 2023-му. Це для ворога і для наших людей, які казали, що можна дипломатичним шляхом якимось чином повернути Крим. І отут наш головнокомандувач сказав досить чітко і зрозуміло, що це буде військовий шлях. І над цим уже почали роботу. Генерали підтверджують, нещодавні вибухи на аеродромі поблизу Саків – справа рук нашої армії. І повернути півострів реально, для цього потрібно створення одного або декількох оперативних угруповань в складі від 10 до 20 загальновійськових бригад, в залежності від замислу і амбіцій українського командування. А вони, схоже, великі. І тут другий меседж до Кремля та росіян. Україна готова до тривалої війни, не відступить і обов'язково повертатиме свої території, наголошує військове керівництво. Символічно стаття вийшла у час успішних контрнаступів ЗСУ на Харківщині та Херсонщині, що має посилити психологічний тиск на російську армію. Росіяни бачать, що Україна – це не просто серйозний опонент, а це опонент, який може здобувати і не лише тактичні, а й стратегічні, а й остаточні перемоги над такою великою армією, як російська. Переломне етап, на якому ми почали відкручувати назад наші території. відвоювати. І ця тенденція, вона починає нарощуватись. І аудиторія російська повинна задуматись, що Україна вже перемагає. Втім, навіть якщо над Кримом замайорить український прапор, війна не завершиться. Йдеться у матеріалі. Русня перебазує свою армію на ближчу до Ерефії територію та продовжить війну. Аби приструнити окупантів, Україні потрібна зброя, особливо далекобійна. Це третє ключове послання, і воно до західних партнерів. Залужний і Забродський пояснюють, ЗСУ потрібна далекобійна артилерія. Коли Росія стріляє на 2000 кілометрів, Україна лише на 100, а цього недостатньо, аби зрівняти сили. Дарна артилерія потрібна для чого? Для того, щоб ми могли нищити російську логістику в Криму, для того, щоб ми могли нищити російську логістику на півдні України, на Донбасі, для того, щоб вони не мали жодної можливості рухатися вперед. Да, справді, станом на зараз ми розуміємо, що поки що нам не дають ще цієї зброї, яка дозволяє стріляти до 300 кілометрів. Да, на жаль, повільно, да, на жаль, дорогою ціною, але все одно Захід доходить до того, що в принципі потрібно давати нам більш далекобійну зброю. І якщо буде зброя, пишуть воєначальники, Україна зможе вражати ворожі цілі на території Росії. Тільки тоді вороги по-справжньому відчують реалії війни, як це недавно сталося у Криму. Бо, окрім безпечності росіян, ключовий воєнний мотив Кремля – це відчуття безкарності. Справа саме в безкарності, яку забезпечує фізична віддаленість, наявність навіть самої загрози використання ЗСУ засобів ураження відповідної досяжності буде примушувати РФ по-іншому розглядати і природу, і перебіг, і результат нашого протистояння. А поки що безкарна Москва продовжує погрожувати ядерною зброєю і тероризувати катастрофою на атомній станції. Аби цьому запобігти, Захід має усвідомити загрозу і реальні масштаби російсько-української війни, а відтак допомогти Україні з озброєнням. Ірина Сосак, Анна Кудрявцева, 5 канал.